Вітаємо! Сьогодні День міста, 33-я його річниця. Я хвилююсь, як ніколи, бо в мене сьогодні три вперше. Вперше це я виходжу в якості ведучої після карантину. Друге – вперше онлайн. І третє – в мене вперше ведучий міський голова. Вітаю, друзі! З днем народження, Славутич! Ви знаєте, в мене теж вперше. Я теж вперше в онлайн, а найголовніше, я вперше ведучий. От ведучим сесії міської ради, як бути, я знаю, а мені здається, тут набагато важче. Ну і, звісно, вперше після карантину, але карантин не завершився, ми навчились просто жити трошки по-іншому. Але у нас піднесений настрій. Піднесений настрій, тому що ми започатковуємо нову традицію. Вітаємо людей, які опікуються нашим містом і яким небайдужа доля Славутича. Друзі, коронавірус, пандемія світова внесла корективи в наше життя. І всі ми пристосовуємось до цього. Ми навчимось жити в онлайні набагато більше, ніж було раніше. І сьогодні в режимі онлайн ми проводимо нашу церемонію нагородження кращих із кращих. І ви знаєте, що зараз, через декілька хвилин, розпочнеться онлайн-трансляція нагородження амбасадори Славутича. Але вони не знають, чому міський голова їх викликає на онлайн-зустріч. Отже, ми розпочинаємо. Декілька слів. Хто такі амбасадори? І чому ми взагалі про це сьогодні ведемо мову? Ми перенесли основні і офіційні заходи святкування Дня міста Славутича на осінь. Про це є відповідне рішення міської ради. Ми чекаємо нашу красуню Зосю і хочемо об'єднати ці події. І вже там будуть нагородження за особистий внесок в розвиток міста, почесний громадянин міста, тих людей, які своєю працею, своїм відношенням до Славутича заслужили на ці нагороди. Але є ті люди, які ніколи не жили в Славутичі, або колись жили і давно вже поїхали з нього. Але Славутич залишився в їхньому серці, і вони йому допомагають і просовують в зовнішньому середовищі наше місто. Створюють позитивний імідж для Славутича, для всіх, хто про це ще не знає. От ці люди заслуговують нашої особливої уваги сьогодні. Ми їх привітаємо. Ви абсолютно праві. Вони про це ще нічого не чули і не знають. Це нова номінація у нас. Вона з'явилась буквально нещодавно, напередодні міста. І ми вирішили, чому б не привітати тих людей, які витрачають свій час, свою енергію, просовуючи наше місто в зовнішньому середовищі. І нам цікаво саме, які емоції зараз будуть відчувати наші гості. Отже, з кого ми зараз розпочнемо? Зараз ми онлайн вийдемо. Вийдемо онлайн з нашими гостями. Так. Пане Юрій, скажіть, будь ласка, з чим у вас асоціюється цифра 86? 86 – це рік трагедії Чорнобильської. Звичайно, в першу чергу для славутичанина, для будь-якої людини, яка розуміє, що це за трагедія, з цією датою пов'язані основні спогади 86. Але 86 – це, безперечно, наш фестиваль кіно та урбаністики. Це наші класні друзі. Ілля, вітаю! Так. Отже, всі зрозуміли, хто у нас в гостях. Співзасновники Міжнародного фестивалю кіно та урбаністики, програмний директор Ілля Гланштейн, ну і, звичайно, чарівна кінорежисерка Надія Парфан. Привіт, привіт, Славутич, від Славутича. Вже два роки, як ми разом не пили каву, але ми слідкуємо за вами, ми слідкуємо. Це точно, ми дивилися «Золоту дзигу», ми вболівали за ваш Івано-Франківськ, теплокомуненерго, який співає. Так, і ми вітаємо вас, що ви переможці в номінації «Найкращий документальний фільм». Давайте поаплодуємо їм ще раз. От. І я передаю привіт від всіх комунальників Славутича. А я колишній комунальник, тому від мене особиста подяка за цей фільм. Дякуємо, ми також за вами дуже уважно слідкуємо і вітаємо славутичан з тим, що ви виграли конкурс Українського культурного фонду на малу культурну столицю. Ми дуже за вас вболівали і взагалі слідкуємо, навіть на відстані відчуваємо, що у вас там ого-го, який піш, і ми пишаємось, і ми вважаємо, що це таке... Ну так, це по секрету ми зараз скажемо, так і було задумано. Це таке продовження 86,
яке тепер словотичани роблять своїми руками, і це дуже приємно. І вітаю вас з Днем міста. Дякую. Народження, Славутич. Супер, що ви слідкуєте за нами про малу культурну столицю. Ну, це такий джекпот взагалі. Ми мала культурна столиця 2020, але через коронавірус ми тепер ще й 2021 мала культурна столиця. В цьому році, на жаль, заходів не буде, але, на щастя, вони будуть в наступному році. І сподіваюся, що ми з вами знайдемо хоч маленький проєктик спільний і попрацюємо в малій культурній столиці разом. Ви, якби це не джекпот, я б сказала, що це закономірно і послідовно, і що там навіть деякі великі культурні столиці, так, значить, з такою трошки затишністю, Славутич, тобто, що це бренд, це круто. І цей міст з півночі на південь, який ми, власне, вже опрацьовували у форматі фестивалю, Славутич Маріуполь знову працює, і це чудово. І знову вказує на візійну місію нашої події. У мене єдине питання таке було до вас. Ви знаєте, колись в інтерв'ю ви сказали, що одна з цілей фестивалю 86 в тому, щоб розвивати спільноту Славутича. Ось ви 6 років за нами спостерігаєте. Розвинулася спільнота Славутича? Що скажете про Славутич за 6 років? Слухайте, ну ви самі на себе подивіться. Ви такі класні, ви такі жваві, енергійні. І коли ми прийшли в Славутич 6, це вже насправді 7 років назад, в Славутичі це все виглядало дивно, ми виглядали дивно. Але Славутич показав, що це місто дійсно відкрите і інноваційне, і готове рухатись, і... Ну, це не те, що розвиток, це просто якийсь приклад для наслідування, і просто ви на себе подивіться, це тут хто ще за ким має спостерігати. Якби нам дуже приємно взагалі, що знаєте, що все не даремно, що все кудись порухалось, і ми надіємося, що це тільки початок. Насправді круто було б, якби все-таки ось проект музею Чорнобильського, щоб хочеться дуже, щоб зараз, після серіалу, після всіх подій, щоб Славутич ще туди на цей туристичний трафік зайшов, і я думаю, у вас вийде, а ми з радістю допоможемо, чим зможемо. Дякуємо за таку оцінку нашої роботи. 86 фестиваль, ну, немає його сьогодні, він був класним, супер. Ми нещодавно проводили конференцію ЮНОДЕКО про проблеми зняття з експлуатації Чорнобильської АЕС, перетворення Чорнобильської зони. І в контексті COVID-19 аварія на Чорнобильській АЕС, чи є в цьому щось спільне? От в мене питання до вас. А буде фестиваль 2020? Ну, я думаю, може, через покоління. Цю подію треба відрефлексувати, і на це потрібен час. Можливо, в 2040 році чи в 2050, коли всі віддалені наслідки сьогоднішніх подій будуть зрозумілі і потребуватимуть додаткової рефлексії, може, знайдеться якась команда, яка вирішить присвятити цьому подію, але вона точно буде інакша, адже поки що жодне місто не постало в результаті пандемії. Можливо, десь в місті Вухань, правда, щось. Дивіться, Славутич сьогодні, так кажу, да. Да, треба зробити нуль захворюваності. Тому я знаю, в якому місті треба проводити цей фестиваль. Готуйтесь, запрошуємо до вас. А сьогодні... Так, в нас же місія, ми не просто вас запросили. Це ж ми знаємо, чого ми тут, а ви ж не знаєте. Ми не знаємо. Є у нас от така штучка для вас. У нас сьогодні нова номінація для Славутича, яка називається «Амбасадор Славутича». Той, хто допомагає Славутичу, просовує Славутич в зовнішньому середовищі. Той, хто робить нас відомими, ну, мабуть, в усьому світі. І ви одні з них. Ви сьогодні амбасадори Славутича. Ця нагорода прямує до вас. І подарунки. Ми думали відправити новою поштою, а потім... порадились і вирішили, ні, приїжджайте самі. Приїжджайте самі, ми вас чекаємо в Славутичі з цією нагородою і дякуємо вас за те, що ви справжні амбасадори нашого міста. Так, і знайшли час, щоб з нами поспілкуватися. Ну, дуже приємно. І маємо надію, що ось-ось, скоро-скоро буде нагода зустрітися і обійнятися.
Дякую вам. Дякуємо. Також хочемо сказати, що фестиваль не проводиться уже другу весну, але кожного травня пів Києва тут стогне за Славутичем, так що не соромтеся людей запрошувати, як тільки це стане безпечно. І ми, як амбасадори такі київсько-кінематографічні, з радістю передамо, але люди вже дуже хочуть в Славутич, тому чекаємо подій. З радістю приїдемо просто як гості, з радістю. Просто це такий кайф, не організовувати нічого, а насолодитися. А вам бажаємо наснаги і дякуємо теж за співпрацю. Ми теж пишаємося нашою таким зв'язком, стосунками з Славутичем. І вже давно почуваємо себе амбасадорами, послами Славутича в зовнішньому світі, кінематографічному світі. І, в принципі, ми планували приїхати на поліклініку, вже на поліклініку 21-му році, а може і цього року на іншу подію, коли... Прозондувати почву, да? Да, сподіваємось, що так воно і буде. Дякуємо вам. Дякуємо. Побіймаємо. Обіймаємо. Да, давайте. І аплодуємо всі, хто в цьому залі аплодує вам. Да. А зараз ми з нетерпінням чекаємо зустрічі в ефірі з найгостиннішим мером. Людиною, в яку закохались всі славучанки, які тільки хоча б один раз спілкувалися з ним. Це міський голова міста Айскраукле Леонс Лідумс. Давайте поаплодуємо і чекаємо його в ефірі. Вже... О, Леонс, привіт! Вау, супер! Господин мэр, я вас приветствую. Очень рад видеть вас в прямом эфире и надеюсь, что этот прямой эфир очень быстро превратится в офлайн, и мы сможем встретиться и обняться. А можно, дозвольте, я украинской мовою. Леонс, вы знаете, я хочу сказать, что мы вражені, что вы саме сьогодні у вишиванці. Це така повага до всього українського народу, до нас, славучанки, і оплески вам за таку повагу до нас. Спасибо за это. У нас есть договор о сотрудничестве между городами. Мы города-партнеры, города-побратимы. И таких договоров у Славутича есть с несколькими городами и в Украине, и за пределами Украины. Но только с Айскраукле у нас такие отношения. Спасибо. Мы обмениваемся всем, чем только можно. Ну, Марита это просто отдельная история. Да. Целыми садиками люди ездят друг к другу в гости, международные гости. Славутич безумно любит вас. Ждем, что вы все-таки появитесь в ближайшее время. Славутич стал победителем конкурса «Малая культурная столица Украины». Молодцы, слышали. 2020 год и на 2021, потому что в 2020 ничего делать нельзя. Онлайн здесь не проходит. И надеемся, что в рамках этого проекта мы сделаем что-то совместное, классное, и вы в этом тоже примете участие. І чекаємо вас до нас у гості вже з цією громадою міста Айскраукле. Пане Леонс, а назовіть, пожалуйста, 5 слов, с которыми у вас ассоциируется город Славутич. Ну, кроме Марите. Самоуправление города Славутич. Все работники. Все руководство. Потом сам город, как архитектурное сложение такое. Ну, все вместе взято. Город. Потом все люди, славутичане, которых за эти, по-моему, уже 5 лет мы встретили в разных ситуациях, и там у вас, и у нас. А потом, ну, к сожалению, тоже атомная электростанция Чернобыль, да, это тоже такое ключевое слово. Ну и такая, ну, 5-е, наверное, искренняя дружба, такая немножко славянская, горячая такая, темперамент от вас к нам приходит. Не знаю, примерно так. Ну, я вам скажу, это взаимно. Действительно, очень приятно иметь вот такое сотрудничество, и вы правильно его охарактеризовали. Это дружба. Это настоящая дружба. Мы дружим городами. У нас даже не партнерские, у нас дружеские отношения. Да. Мы вам безумно за это благодарны. Сегодня у нас новая номинация для Славутича. Все празднования Дня города мы переносим на осень, официальные награждения славучан, самых лучших, самых достойных.
Но сейчас в режиме онлайн, вот в таком режиме, как мы с вами, мы решили наградить тех, кто не есть Славутича, кто живет где-то за пределами Славутича, но всегда очень любит Славутич. Но всегда очень любит Славутич и продвигает его. А в вашем случае это международное партнерство, это международная помощь. Мы теперь продвигаемся в Европе, как город, как Славутич, по вашим впечатлениям, по вашим эмоциям. Это всегда приятно, и сегодня мы хотим вам вручить пока в онлайн-режиме вот такую вот награду амбассадор Славутича, настоящий амбассадор. И подаруночек. Аплодисменты в залі для вас. Нас тут багато, просто ми на відстані один від одного. Да. І тому аплодуємо, оплески вам, ми дякуємо. Ви слышите, що твориться в Славутичі, коли я говорю «Айс Краукле» і «Леонс», це просто остановити нельзя, я не знаю, що з цим робити. І ми всі хочемо вже до вас, вже хочемо, да. А я хочу, чтобы вы к нам. Я хочу сказать, что за эти, по-моему, уже 5 лет мы дружим. По-моему, с 15 года. Вы у нас заняли, ну, такое очень, очень устойчивое место в сердцах. Не только в моем сердце лично, но ну, у всех, которые вас встречал, у вас побывал или встречались тут у нас с вашими людьми. Не знаю, что-то вибрирует между нами. И всегда-всегда хочется с вами сотрудничать. Ну, в любых способах и любых образах. И этот подарок, который вы вручаете мне теперь, это, конечно, подарок не мне одному. Это, конечно, всем нашим людям из Айскраукла и особенно ну, тем людям, которые с вами сотрудничали до этого. И это будет еще, ну, такой, это укрепит еще раз нашу дружбу. И это очень-очень важно. Спасибо, конечно, за этот подарок. Очень-очень от всего сердца. И это, наверное, аванс, потому что можно еще больше и больше делать сотрудничать. Спасибо вам огромное. Очень благодарен. Спасибо вам. Спасибо вам. Дякуємо. И будем с нетерпением ждать встречи очной, чтобы обняться и обменяться эмоциями, потому что все равно экран эмоций настолько не передает. Да. Спасибо. Дякуємо, чекаємо вас. А зараз я пропоную розповісти про людину, яку знає кожен славочанин. Ця людина опікується містом вже, мабуть, 33 роки. Людина – енергія. І не тільки тому, що енергія в неї б'є ключем, але й тому, що він є заступником голови профспілки працівників атомної енергетики та промисловості України «Атомпрофспілка». І є також почесним громадянином міста Славутича. Це Олексій Лич. Пане Олексію, вітає Славутич вас! Вітаю, вітаю, Олексій Васильович. Мабуть, всі 33 роки ви з нами, в серці вашому Славутич завжди, і ми вам за це дякуємо, і сьогодні хочемо вручити вам цю нагороду. Ви знаєте, славутичани про вас, мабуть, знають все. І навіть те, що ви не знаєте, вони точно знають. Це на особистому досвіді можу сказати. Вони знають ваш трудовий шлях, як ви працювали, чим займались. Але ми найбільше вам вдячні за ту допомогу, яку ви надаєте місту. Ви справжній славутичанин всі ці роки. І за ті спортивні майданчики, і за концерти на ЗОСю, і за житло для наших хлопців, які повернулися з АТО. І за ту підтримку, яку ми зараз поки ще не кажемо, але ми з вами знаємо, надаєте в рамках в НАЕК. В НАЕК. От поки хай ця інтрига залишається. Ви як, меценат. Як тільки буде інформація, ми з вами обов'язково про неї скажемо. Тому дякую вам за цю підтримку, і ця номінація абсолютно про вас. І пане Олексій, у мене до вас питання таке. От закінчіть, будь ласка, думку. Якби ви були міністром енергетики та захисту довкілля України, то в першу чергу, що б ви зробили для Славутича? Правда, там вже розділили міністерство, тепер не знаю, якого міністерства краще. Ви знаєте... Я дякую за ті хороші слова, які ви сказали. Перш за все, щоб я був міністром енергетики, то я звільнив би тих, хто сьогодні працює в міністерстві.
Тому що з ними вирішувати любі питання, в тому числі і те, що відноситься до міста Славутича, дуже важко. Люди некомпетентні, люди не розуміють, що таке енергетика, і тому дуже з такими людьми дуже важко працювати. А от після зміни я продовжив би і далі традицію, що наш Славутич повинен бути енергетичним містечком. Містечком містоутворюючим для енергетичного об'єкту. І дійсно для цього все є. І потенціал працівників, і жителів міста Славутича, і прекрасне місто. Все є для того, щоб розвивати енергетичні технології, не тільки енергетичні технології. Ви не зупиняєтесь в своєму розвитку. Ви знаєте, ми йдемо по вашому шляху. Навіть те, що відноситься до технопарку, ми тільки зараз прийняли рішення, що такі технопарки повинні бути у всіх містах-супутниках атомних електростанцій, приатомних станцій. Розвивати технології дуже енергоємні, тому що в нас є потенціал і в нас це є для того, щоб дійсно... Ви є флагманом у цих всіх напрямках, тому що так сталося історично, що вимушені були зайнятися, в тому числі, створенням нових робочих місць. І всі інноваційні технології, які будуть розвиватись у технопарку, я думаю, що ми будемо у вас вчитись для того, щоб його і далі вже інтерпретувати безпосередньо в наших містечках. Я сподіваюся, що на відкриття технопарку ви нас запросите. Безумовно, ви вже запрошені. Очікую, що найближчими тижнями завершиться будівельна частина. Ми підготуємось до цієї події урочистого відкриття. Запросимо вас особисто, тих зацікавлених в атомних містечках, хто готовий іти за нами, а ми готові ділитися цим досвідом. Ще раз вам дякуємо за всіляку підтримку Славутича. Завжди, всі роки. Олексій Ілич – справжній славутичанин, і ця нагорода «Амбасадор Славутича» – вона для вас. Вона чекає вас в Славутичі, і ми з вами зможемо вже не в онлайн-режимі, а в офлайн-режимі зустрітись, обнятися і поділитися своїми емоціями. Дякуємо. І ці оплески вам від всіх славутичан, які зараз знаходяться в цьому залі. А мені вам оплески. Дійсно, для мене Славутич – це місто моєї, я сказав би, найбільш такого інтенсивного мого життя і розвитку, мабуть. Тому що я дуже багато отримав, працюючи з вами всіма разом, з тією нашою громадою Славутицькою. Я розумію, що дійсно в нас буде ще час для того, щоб зустрітись, і для того, щоб ми могли пожати один одному руку, і для того, щоб сказати хороші слова. І дійсно, я Славутич люблю. І повірте, що я буду відданий завжди місту Славутичу, тому що це моє рідне місто. Дякую вам за нагороду. І всього найкращого вам, громаді міста Славутича, і всім Славутичам. До побачення, до зустрічі. До зустрічі. А зараз з особливим піднесенням я хочу сказати про людину, яка зараз вийде з нами в ефір. Це українська артистка, громадський діяч, експерт з питань культурної політики, автор програми «Малі міста. Великі враження», продюсер міжнародних фестивалів «Опера Фест Тульчин» і «Вінниця Джаз Фест», заслужена артистка України. З 2018 року очолювала Український центр культурних досліджень. Нині служить культурі народу в Українському культурному фонді. Це Ірина Френкель. Давайте поаплодуємо їй. На жаль, немає зараз зв'язку із пані Іриною, але вона на зв'язку в мобільному телефоні. Пане Юрію, будь ласка. Вітаю вас від Славутича. Ми зараз з вами в онлайн-режимі на презентації нової номінації в Славутичі, яка називається «Амбасадор Славутича». Малі міста, великі враження, ну це точно про нас. Це те, що ви зробили для маленьких містечок і для Славутича, зокрема. А найбільше мене тішить, коли ви кажете фразу «Мій Славутич». І ми розуміємо, що сьогодні ви справжній амбасадор нашого міста. Хочу сказати, що Славутич має великий культурний потенціал. І те, що ви робите для свого міста, те, що у вас є активна молодь, яка пише проекти, яка спілкується з усіма інституціями, що можуть надати підтримку і залучає безпосередньо ресурс для того, щоб Славутич перетворився на культурну мекку. Ви вибрали дуже вірний шлях, який пов'язаний з сюрреалізмом. І дуже приємно те, що двічі проходив конкурс, двічі вибрали участь. І ви дійсно стали нашим Славутичем, тобто інтегрувалися повністю
в український культурний простір. І ми в першу чергу змінили завдяки культурі відношення до цього до вашого міста. Дякую за таку оцінку нашої роботи. І повірте мені, якби не було малих міст, великих вражень, ми б точно не були малою культурною столицею України, той конкурс, який ми виграли, а виграли ще й на 2 роки його. Ну, тут я вас взагалі вітаю, тому що це дійсно велика перемога. По-перше, це вперше в Україні таке відбувається. І те, що Славутич переміг як мала культурна столиця, ми пишаємось. Тобто ми всі не зря разом працювали. А дозвольте задати вам одне питання? Так. Дивіться, ми готуючись до сьогоднішнього заходу, я читала ваше інтерв'ю. І ви там говорили, що, я знаю, що ви знаєте декілька мов, і ви говорили про те, що у вас мрія вивчити китайську мову. У мене запитання, мрія збулася? Мрія не збулася, тому що я зрозуміла, що китайці володіють англійською мовою. Чіка, ну мрія повинна бути недосяжною. Тоді в мене в іншому трошки напрямку одне прохання до вас є. Ми знаємо, що в Німеччині ви навчились грі на органі і навіть іспит склали по цьому. Це правда? Так. В нас в Славутичі є електронний орган. Він зараз перед нами стоїть. І в мене велике прохання, не відмовте нам в люб'язності, як будете в Славутичі, зіграти нам на цьому інструменті. Задоволення. Ми ще раз вас вітаємо, дякуємо вам. Нагорода до вас. Вітаю вас і дай Бог вам успішних років. Взагалі попереду нас чекає, скажімо, така боротьба і за місто. І якщо мешканці Славутича мають бажання далі розвиватися так, як вони розвивалися цього часу, то я закликаю 100 разів подумати, перш ніж робити свій вибір. Нагорода прямує до вас. Краще, щоб ви самі за нею приїхали. Ми завжди раді бачити вас в Славутичі. І це достойна нагорода. Дякую вам за те, що ви справжній наш амбасадор. Дякую вам. Тримайтесь. Приємного вам дня. Ми вам аплодуємо. Дякуємо. Пане Юрію, уявіть, що ви в незнайомому місті. І що найперше ви хотіли, щоб потрапило вам до рук? Ну, звичайно, мапа, мабуть, міста, але зараз є Google Maps, відкрив її і все. Путівник. От хотілося б, щоб путівник по місту був. Круто. Як кажуть, він у нас є. І ви, звичайно, всі здогадалися, що зараз з нами на зв'язку дослідниця, архітекторка, авторка книги «Архітектурний путівник Славутича» Євгенія Губкіна. Женя, ми з твоїм путівником, і знаєш чому? Чому? Юрій Кирилович, чому? Дивіться, тут така ідея виникла. Славутич святкує День міста. Але пандемія внесла свої корективи, і ми святкуємо День міста в онлайні, а основні заходи перенесли взагалі на осінь. Ну, так вчиняє більшість міст, яких свята припали на період карантину. Але народилась ідея привітати тих, хто піклується про місто і не живе в ньому, з зовнішнього середовища. І ми назвали цю номінацію «Амбасадори Славутича». І я переконаний, що ви достойні цієї номінації, ви справжній амбасадор, бо путівник, який ми маємо зараз в руках, ну, в Славутичі такого не було, і я не знаю, хто ще може його зробити таким. Це справжній шедевр, ми вам щиро за це дякуємо. Женечка, скажіть, будь ласка, для наших славучан, як все-таки виникла ідея архітектурного путівника і чому саме Славутич? По-перше, мені дуже приємно. Дякую. Це така честь бути амбасадором Славутича. Це дуже приємно. Я певно можу сказати, що перш за все ідея виникла у видавництва «Дом Паблішерс». Вони зацікавилися містом Славутич і звернулися до мене. І саме Славутич був першою темою, яка вивела усі мої дослідницькі інтереси з близької теми конструктивізму 20-х років Харкова на усю Україну і весь модернізм, бруталізм, постмодернізм всієї України. Тож, я думаю, що це неймовірне місто з просто витонченим, неймовірним, відомим на весь світ архітектурним ансамблем. Саме тому навіть за кордоном люди знали про це місто і хотіли путівник. І наскільки я знаю, путівник вже увесь тира
Ермітаж, він розкуплений. Уявіть, скільки людей купили путівники і скільки людей у світі знають про Славутич. Мені регулярно пишуть люди з різних куточків світу, з Мексики, з Латинської Америки, з США, що вони читали путівник і хочуть їхати у Славутич. Тож, дякую вам за те, що ви є, дякую вашій спільноті, тому що це не тільки про архітектуру, а перш за все Славутич – це про спільноту неймовірних людей. Вітаю вас з Днем міста, добробуту, щастя, солідарності, любові і щоб все у вас було чудово. Дякую вам. Дякуємо вам. Питання до вас є невеличке. Ми знаємо, що ви як архітектор кажете, що архітектор – це сервісна функція для людей, тому що він працює заради зручного простору, заради того, щоб людям було комфортно. Я маю певне відношення в минулому до будівництва і знаю, які відносини між архітектором і інженером, і ми їх сьогодні обговорювати не будемо точно. Але питання, які найнеприємніші питання для архітектора задають саме люди-містяни? От що не подобається в тому, що питають люди у архітектора? Ну, певно, я вже не можу, особливо після будівника Славутича, ми дослідницької діяльності, повністю сказати, що я архітектор-практик, я вже скоріше архітектор-теоретик. Але коли я пригадую, як я реагувала на питання, коли була практиком, то найболючіше, таке... критичніше питання, яке люди можуть ставити, це одне і те саме питання – чому? Чому саме так? І я думаю, що взагалі питання «чому» – найкраще і дослідницьке питання теж. Раніше воно мене дратувало як архітектора, а тепер як дослідника, я тепер, коли інтерв'юю архітекторів чи працюю з громадами, я завжди кажу «чому» – це найкраще питання. Якщо є аргументація «чому», то все буде добре. Ну і останнє. Я знаю відповідь на це питання від архітекторів, тому що це красиво. І останнє питання, найболючіше для славучан. Чи є у вас плани для подальшої співпраці з Славутичем? Так, я завжди рада. Більш того, я і вся моя родина періодично починає думати, а чи не переїхати до Славутича і у який квартал це наша сімейна. Що треба зробити для того, щоб ви вже перестали думати і збирали валізи? Коронавірусу у нас немає. До речі, додатковий бонус. В Славутичі статистика – нуль захворювань. О, супер, супер. Це найздоровіше місто в Україні. Все, їдемо в Славутич. Їдемо в Славутич. Ця нагорода для вас. Ми вам щиро дякуємо за те, що ви амбасадор Славутича, подаруночки. Вони будуть чекати вас в Славутичі, все, ми їх не передамо по пошті чи іншим кур'єрам якимось. Приїздіть, забирайте. І, Женечка, ми дякуємо за спілкування, що знайшли час саме для нас, для славучан. Дякую, люблю вас всіх, дякую, це просто неймовірна честь. І оплески вам сьогодні в цьому залі. Вітаємо вас. Мені особливо приємно зараз назвати ім'я наступного номінанта. Хочу процитувати американського письменника Крістофера Морлі. Є один лиш спосіб бути хорошим співрозмовником – вміти слухати. А ця людина дійсно вміє слухати. Хто це? Це Віктор Гриза, кандидат історичних наук, заслужений працівник культури України. До речі, радник міського голови Славутича, координатор проєкту арт-резиденції «Сюрреалізм» у просторі постмодернізму Славутича. Я навіть через це вивчив цю назву. Так, і, до речі, ще одна така невідома сторінка життя для славучан Віктора. Пане Віктора, це коли пішла друга хвиля кавенівського руху у 80-х роках, він грав у відомій команді «Dream Team» місто Донецьк. Пане Вікторе, привіт! Вітаю вас! Привіт! Ви з нами тепер? З нами на зв'язку Віктор Гріза. А до речі, я вважаю, що почуття гумору дуже важлива якість людини взагалі. Як вам допомагає почуття гумору в житті? Мені почуття гумору допомагає об'яснити інфляцію, дефляцію, депопуляцію і прочі замисловаті слова простим русським. Тобто чому так погано?
погане треба рахувати за добре. Да, саме про це. Ой, пане Вікторе, ви знаєте, а в мене одне єдине запитання. Я переглядала ваше інтерв'ю із Андрієм Кисельовим, і коли в нього було питання, в чому ваш інтерес до Славутича, ви відповіли: я хочу тут жити. У мене єдине питання: коли? Оцей святковий день. Не розкривати наші робочі плани, тому що у нас з Юрієм Кириловичем така довгострокова програма співпраці, яка повинна залучити дуже багато людей до цього процесу. Я хочу бути тут не єдиним таким варягом, який, знаєте, там через більше ніж 1000 років, спускаючись по Дніпру, там десь пристав до Любича і залишився. Я хочу, щоб нас таких було багато, щоб ми зробили з містом те, що воно, можливо, ще не мало, але це такий повинен бути сукупний досвід і дуже багато людей, які не мають наразі можливості втілювати різні проекти в інших містах. Я їм кажу: будь ласка, давайте до нас, давайте до Славутича. Та, приємно, до нас. До речі, ми тільки що спілкувалися з Женєю Губкіною, вона теж думає переїхати в наше місто. Це дуже... А в мене є віршик до свята, хочете? Ой, звичайно. Слухаємо задоволенням. Наш город не живи наполовину, живи наповною, диши, творі, любі. Скажи, Славутич, ось тобі країна. Страна ответить навзаєм тобі. Клас. Супер! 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 Ну, чуєте, ну в нас вже початок офіційного гімну «Ось тобі країна» є. Є. Перший стовпчик ми вже почули. Дякую вам за те, що ви з Славутичем весь цей період. Ми нещодавно познайомились, бо в межах Всесвіту, що таке рік, да, трошки менше. Ви знаєте, що в нас День міста. Ця пандемія, всі ці обмеження, вони створюють певні труднощі для того, щоб люди могли відсвяткувати на тому рівні і з тими емоціями, з якими ми звикли. І всі заходи ми переносимо на осінь. Золота осінь Славутича, сподіваюсь, інші будуть. Але вирішили все-таки безпосередньо в День міста одну номінацію започаткувати. І ця номінація називається «Амбасадор Славутича». І я вважаю, що ви абсолютно достойний цього звання для Славутича. Ви та людина, яка вже каже до нас, ще рік не пройшов. Тому оця нагорода чекає на вас в міській раді. Так, Віктор Гріза, мабуть, так повинно бути, да, все. І цей подаруночок теж. Ми вам вдячні за співпрацю, ми вам вдячні за те, що ви вже славутичанин по духу своєму, і сподіваємось на подальшу співпрацю і підтримку нашого міста. І дякуємо за любов до Славутича. Дякую вам. Щасти. Дякую, що були з нами. Чекаємо вас. Пока-пока. І аплодисменти. Да. Отже, ми йдемо далі, друзі. А так, зараз, одну хвилиночку. У нас тут є водичка. Це що? Заспокійливо? Ви хвилюєтесь? Ні, мені потрібно прийняти вітамін Д. Будете? Ні, дякую. Вітамін Д я отримую від сонячного світла, від сонця. Там його достатньо. Пане Юрій, я вас зрозуміла. До речі, енергію сонця використовували ще в першому столітті нашої ери, коли застосовували скляні лінзи для фокусування сонячних променів і отримували вогонь. А у нас сьогодні 21 століття, нам не треба лінзи, тому що у Славутичі є сонячне місто. В Славутичі є енергокооператив, і ми дякуємо нашим класним друзям, засновникам ГО «Грін Кубатор», засновникам енергетичного кооперативу «Сонячне місто» в Славутичі, братам Андрію Роману Зінченку та Віктору Хоменко. Привіт, Славутича! Привіт вам! Друзі, вітаємо! Ви знаєте, чому сьогодні ми захотіли з вами поспілкуватися? Вірніше, міський голова захотів поспілкуватися. Пані Лариса мені допомагає в цьому. Кажуть, річниця міста. 33 роки, так. Ще що знаєте про Славутич? Мені здається, ви вже все про Славутич знаєте. Так. От, наприклад, чим славутичани відрізняються від киян? Ви ж кияни? Там, ну, складно порівнювати, бо в Славутичі час тече повільніше набагато. Тобто ми можемо розмовляти дуже повільно. Ну, от, да, в Києві немає колобка,
І словочани не люблять використовувати в місті громадський транспорт. Скажіть, будь ласка, ще таке питання, а яке місто найбільш сонячне у світі? Тут питання... Ні, ми принесли трошки сонця в Славутич, це наша робота, і може, як то кажуть, може за інсоляцію це найбільш сонячне, але за енергетику, напевно, так. Напевно, Славутич. Дуже, нам дуже приємно. Друзі, насправді ми маємо 33 роки Славутичу буквально сьогодні. Пандемія внесла свої корективи, і всі такі масові заходи ми перенесли на осінь. Сподіваюся, що там все буде вже класно. Всі офіційні речі, нагороди, а сьогодні в онлайн-режимі. Але одна нагорода в нас є прямо зараз. Це нова номінація для Славутича, вона називається «Амбасадор Славутича». Це ті, хто не є славутичанами, хоча мені здається, ви вже славутичани. Це ті, хто живе в іншому місці, але, на мою думку, закоханий в Славутич і просовує Славутич в зовнішнє середовище, в межах України, інколи за межі України. І це точно ви, це точно про вас, і ви точно достойні цієї нагороди сьогодні в Славутичі. Дякуємо дуже, дякую. По роботі з Славутичем, от що було найважче для вас? Я не знаю, в основному по Славутичу якраз було все доволі легко. Тобто, умовно кажучи, розумієте, коли ми приходили в Обленерго, нам казали, ви від мера, да, від мера, і ми забирали документи. Чуєте, це вже пахне якимось не дуже гарним. Тобто, не пахне, там, умовно кажучи, ви попросили. Коли нас, добре, не буду розказувати. Тобто ми насправді були не від мера, от така історія, а думали, що від мера. От. Ага, добре. А яка найкраща порада, яку ви отримали? Була, я забув навіть чия це, чи то щось, нібито Білл Гейтс ходив на такі легенди, казав це своїй доньці, чи щось таке, що, мовляв, він казав, що ти зрозумій, не треба нічого очікувати, тобі ніхто нічого в цьому світі не винен. І далі наступне, що і ти, власне, нікому по дефолту нічого не винен. Да? Тобто, умовно кажучи, і це ж саме я зустрів колись, просто проходив повз консульський чи посольство Канади, і там такий великий банер був, що пам'ятайте, віза в Канаду – це не право, це привілей. І от я вважаю багато речей в нашому житті це не право, а привілей. Тобто працювати з вами це не право, а якийсь привілей. Господь благословив таким. Дякую вам за такі слова. Хотілося б, щоб біля консульств України також такі плакати висіли по всьому світу, і ми були горді за це. Мається на увазі, що я це став використовувати всюди, бо я розумію якісь хороші речі, які зі мною трапляються, це привілей, а не моє право. Ми з вами в країні, яка, в принципі, не обов'язково гарантовано любить інновації і захоплюється новим. І, в принципі, особливо це видно в містах невеличких. Да? Тобто, пробувати нове, умовно кажучи, в якихось там наших рідних краях, в райцентрах по дорозі з Києва до Вінниці, з Вінниччини родом, це не обов'язково улюблена річ. А от що я можу сказати про Славутич, славутчан, і просто багатьох людей, з якими мені пощастило зустрітися, можливо, самі славутчани в це не повірять. Але загалом, схильність до того, щоб робити експерименти, пробувати нове і його успішно робити реальністю, це про Славутич. Да? Тобто місто, на щастя, є такий смак до майбутнього. І, власне, те, що Андрій з Вітією успішно зробили спільно з містом цей крутезний проект сонячного міста, я думаю, це завдяки ось цьому смаку до майбутнього. І я думаю, що є ще чимало інших амбіцій, які в Славутичі можна реалізувати, тому що, на жаль, Україна має стереотип, типу, в маленьких містах прогрес зупиняється.
Славутич – це не те місто, про яке можна сказати, що він зупиняється, він там розганяється. Тут прямо підходить ще одна порада, от в цю прямо, як то кажуть, в цю ланку. Богдан Гаврилишин, великий українець, колись сказав, в нього геніальна фраза «Буйно мрійте». Оце от теж, ну, я дуже люблю цю фразу. Так, да, от, і я можу сказати, що у вас для то, є добрий ґрунт для того, щоб буйно мріяти, і ці мрії давали добрі паростки. Дякую. Дякую. Пане да. Віктора, від вас два слова для Славутича. Я також хотів би додати, ну, що я побачив і що мені дуже сподобалося в місті Славутичі, це цінність людей, цінність жителів довіряти. От, що вирізняє славучан? Тобто, такі довіра взагалі, от, чим... скандинавські країни, наприклад, відомі, да? В їх є благополуччя, тому що вони довіряють один одному. Перша думка, коли ти бачиш те знайому людину, я тобі довіряю, тому що я тебе не знаю, ти мені нічого поганого не зробив. І от в цій довірі, що ви нам довірили прийти в ваше місто і робити божевільні ідеї, втілювати їх життя, так само і ми вам довірили, і ну, сталося... прекрасний проєкт, який можна масштабувати зараз цей досвід для всіх міст і брати ну, такий показовий приклад, якраз, що все можливо, і просто довіряйте, буйно мрійте і працюйте. Дякую. Дякуємо. Дякуємо вам за цю довіру. Ну і урочиста мить. Ура! Це ваші нагороди. І всі виплески в залі – це для вас теж, тому що, звичайно, що ми не можемо вас побачити, обійняти, привітати, але весь Славутич, який сьогодні зібрався в цьому залі, аплодує вам. Дякую. І ми не будемо їх передавати нікуди, тому що справжній амбасадор приїде і забере сам. Ми наступного тижня будемо Славутич. Також подаруночки теж чекатимуть на вас. От, ви знаєте, я ще просто наприкінці хочу побажати... щоб от Славутич, знаєте, мені в ньому дуже подобається його дух такого раціоналізму. Тобто, коли я приїхав, я побачив, от я такий ходив, от вперше Роман мене привіз, і я ходив такий, о, тут архітектура, все, як я люблю, квадратіш, практіш, гуд. Прямо просто я був в лютому захваті від всього цього, і... я дуже сподіваюся, що Славутич буде оцим таким осередком одночасно такої раціональності, ясності, великого простору для життя і великих гарних вулиць. І те, що називається, скажімо так, місто, де все ясно, зрозуміло і максимально зручно. І коли я дивлюсь на ваше місто, чесно, я згадую про одного з таких гуру промислового дизайну Дітера Рамса. І я сподіваюся, що, скажімо так, що це місто стане одним з найкраще дизайнованих міст в Україні. Там є куди розвиватись, але є класна основа. Оцього я бажаю Славутичу. Дякую. І чекаємо на зустріч. Так. Дозволите мені також додати. Дуже важливий момент, який мені подобається в Славутичі, це ось таке глобальне мислення. Я переконаний в тому, що місто чекає хороша, потужна перспектива міжнародної наукової і технологічної співпраці. Для цього в місті є основа, фундамент, для цього в місті є амбіції. Тобто, відповідно, тут буйно мрійте і сподіваюся, що Славутич почне відкривати свої наукові технологічні амбасади на карті і співпрацювати з провідними університетами світу. І я давно кажу про те, що насправді за дизайном це ідеальне університетське місто, і, можливо, настане час, коли ми будемо перерізати стрічку на університетському кампусі Славутича. Ми надихнулися Дякую. Вашими побажаннями і чекаємо вас за нагородами. Дякую вам. Пока-пока. Ми вітаємо. Так, вітаємо. До зустрічі. До зустрічі. На жаль, наш наступний гість не зміг вийти з нами на зв'язок по об'єктивним причинам, але ми буквально декілька слів скажемо про нього обов'язково. Це сучасний художник-сюрреаліст.
Також він працює у жанрах реалістичний пейзаж та абстракціонізм. Ідейний натхненник проєкту арт-резиденція сюрреалізму в просторі постмодернізму Славутича. Автор маніфесту семантичного сюрреалізму. І вже славучанин Юрій Расін. І дозвольте доповнити, якщо ми кажемо про пана Юрія, ми не можемо не згадати і озвучити про його музу, про справжню музу, неймовірну супутницю його життя, Наталю Корнілову. Звичайно, давайте поаплодуємо пані Наталі, пану Юрію. І, звичайно, багато художників володіють тисячма відтінками кольорів. Але їм буває не вистачає цього, і вони не знають, що сказати. Але це точно не про пана Юрія. Скільки натхнення в нього, скільки полотен написаних рукою справжнього митця. І ми передамо обов'язково ці дві нагороди таким прекрасним людям, як Юрію Расіну та Наталії Корнілові. Вони справжні амбасадори. І вже справжні славутичани. Вітаємо. Вітаємо і ці оплески для вас. Ми дякуємо всім нашим номінантам за тепле спілкування. Ми дякуємо всім, хто був з нами. Ви найкращі з найкращих. Дякуємо всім амбасадорам і маємо надію, що вже найближчим часом ми можемо зустрітись, обмінятися емоціями і вручити нагороди нашим амбасадорам. Чудовий проєкт, але єдине, що не вистачає, це живих емоцій, живого спілкування і оплесків, які щоб ви почули, оплески наших славучан. Давайте ще раз поаплодуємо всі разом. З днем народження, рідне місто! З днем народження, любий Славутич! Вітаємо!